проти Левчика та його друзів. Гостинці для пташок. Цього ранку Яремко і Юстя мають багато справ. Двійнята шукають у шафі теплий одяг, тому що на дворі дуже похолодало. Яремко і Юстя знають, що коли на вулиці стає холодно, потрібно одягатися тепло, щоб не захворіти. Юстя виглянула у віконечко. Вона чекає на Левчика. Дівчинка побачила на підвіконнику маленьку пташку. Вона аж тремтіла від холоду. Юстя одразу покликала Яремка. «Та це ж синичка», – сказав хлопчик. «Нам потрібно негайно врятувати її». Діти швидко одягнулися, і мерші підбігли до пташки. «Привіт, пташко! Як тебе звати?» «Привіт, діти! Мене звати Пір'їнка, і мені дуже холодно!» «Не сумуй, пташко! Ми допоможемо тобі!» Яремко взяв обережно пташку у долоні і відніс її до хати. Юстя дала пташці соняшникового насіння, а Яремко приніс зерна. Пір'їнка ласувала смаколиками. Вона розповіла дітям, що влітку пташкам легше здобути собі їжу. Синичка і її друзі шукають у траві комах та різне насіння. А взимку, коли стає холодно, пташечкам дуже важко знайти будь-який харч. «Що ж робити?» – задумались діти. «Як допомогти пір'їнці та її друзям?» «А може Левчик знає?» «Левчик завжди приходить на допомогу вчасно!» «Я знаю, що робити, друзі! Ми змайструємо для пір'їнки годівницю!» «Ура!» – зраділи Яремко і Юстя. Левчик привіз декілька дощечок, з яких діти змайструють годівницю. Яремко попросив тата допомогти. Тато витягнув із шухляди потрібні інструменти, а Юстя знайшла на горищі міцну мотузку, щоб годівничка надійно трималася на дереві. Усі разом весело попрацювали, і вийшла чудова годівниця. «Яка гарна!» – сказала радісно Пір'їнка. Двійнята повісили годівничку на дерево, яке росте біля їхнього будинку. Юстя насипала туди пшениці, сухих ягід та горіхів. Тепер Яремко і Юстя щодня приноситимуть їжу для пташок. Пір'їнка щиро подякувала Левчикові, двійнятам та їхньому татові. І полетіла кликати до годівнички своїх друзів. Пташки більше не боятимуться лютих морозів і голоду. Синичка не забуде добра, яке зробили для неї друзі. Навесні Пір'їнка разом з іншими пташками захищатиме сад Яремка і Юсті від комах-шкідників.